Я сів не в той літак. Спочатку думав я, що сів у той літак. Але я сів не в той літак. Він був з одним крилом. Другим крилом мав стати я. Гай-гай, моя фантазія печальна, моя невірна любко чарівна. Лиш відпусти тебе від серця до вікна. Як ти летиш, свобідна й безпричальна, сміхнись мені, коханочко моя. Змалю мені картини нетрагічні, пошли мені квартали опівнічні, коли я вперше демоном буяв. Прийди ж, гармонія, встривоженість мою, перед високими картинами святими я не миснив, і от я вже стою, стривожений і тихий перед ними. Він був вроджений демон, я би сказав. Не злий, а демон цілі великої, спрямованості і досягнення мети поставленої. Він був дуже дієвий. Режисер, письменник чи філософ, поет – це, в першу чергу, це енергія. Все на світі енергія. І чим вона сильніша в людині, тим людина, як ми кажемо, талановитіша. Ми вчились в театральному інституті ще. А, до речі, зі мною разом поступали Брундуков Броніслав і Іван Миколайчук. Це були наші друзі, ми компанію збиралися в гуртожитку, яке було в лаврі Києво-Печерській. І там вечорами посиденьки такі були творчі, за пляшкою дешевого сухого вина. І раптом хтось з наших хлопців привів Григора Тютюнника. А той собою вже відомого актора Миколи Вінграновського. Він зіграв у Довженка «Повість поданих літ». Белетень заходить в цю кімнату, присів, почав читати перші свої твори Григір Тютюнник з цією хвилею, цією волосся. А потім піднявся Микола. Що він читав, я не пам'ятаю. Але ми були заворожені. Заворожені його манерою читати. Він наче боровся з хвилями якимись, він перемагав ворогів в другому плані, він воював за якусь сутність, якийсь збагнутий смисл цього життя або кохання, щось таке. Він вже був такий великий, він якось займав багато місця, та зразу, як тільки він з'являвся, одразу ставало тісно все навколо. А от в ньому він такий був епічний, дійсно, чоловік від природи. Це Довженко в ньому відчув, він же ж з одного показу. Вінграновський же залишив спогад, як тоді він приїхав в Київ. Довженко, Миколу викликали, першокурсника Миколу викликали до ректора, там був Довженко. Довженко сказав, хто ти, що ти, а ну прочитай, що ти там на вступних. І він почав читати «Гонта в Умані» з гайдамаків Шевченка. І Довженко встав різко, палиця його тоді всі ходили з тростю всі упала. І він голосом таким, ну, режисерським, командним сказав, ви їдете в Гіку, учитесь до Гіку. Ну і що міг сказати Микола на те? Звичайно, він погодився. От, тобто він зразу це вловив, талант і масштаб особистості. Він був енергетично настільки напоєний, я думаю, що оцей його заряд у значній мірі посилив як у людині, як у акторові, як в поетові Олександр Петрович Довженко. Это был 1955 год. 17 или 18 лет мне было. Кто такой Довженко, я не имел понятия тогда. Ну, совершенно. Захожу в кабинет ректора. Ректор, как всегда, за столом. Бритый, лысый, такой стол полированный, все.
А на диване напротив окна сидит седой, среднего роста, крепкий, смуглый, с палочкой человек. Я на общем плане стою, то есть весь в рост. Штаны матросские на мне, клёш 40 сантиметров. Тогда были модные, брат прислал из Мурманска. Синяя полурукавка. А у меня были балетки такие. Подметка отклеилась, и я подметку сшил с передком медной проволокой под цвет балеток. Уже неделю хожу по Киеву, никто не видит. А я вижу, он эту проволочку заметил. И когда вечером я пришел к нему домой, там уже было 50 рублей на мои новые балетки от Александра Петровича. Для меня Александр Петрович тот человек, без которого я не представляю сегодня себя, своей творчеств, своего творчества и своего завтрашнего творческого дня. Мені від Грановського відкрив Іван Миколайчук. Риба козаків! Ти що, діду, навмисно ображаєш мою шаблю, пістоля і мого селеця? Я колись брав у нього інтерв'ю для московського журналу «Искусство кіно». Це було, був початок 80-го року, інтерв'ю не дуже складалося, ми вийшли гуляти, сніг. І Миколайчук мене запитав, а кого з поетів українських ви найбільше любите? Я сказав, Драча. Він на мене так глянув. Ну, Драча, він з Драчем тоді писав сценарій якраз про Миколу Лисенка. Я Драча теж люблю, але Миколу більше. Кажу, якого Миколу? Ну як, якого? Він Грановського. І почав читати мені вірші його зразу. Ви чуєте? Ви чуєте, він спить. Я жду вас, товариство, як епоху. Не дай вам Бог його в мені збудить. Не кваптеся, беріть мене потроху. Спочатку губи, руки і чоло, а потім очі, ноги і легені. Здається, зайвого у мене не було. Оце і все, що в мене. Будьте певні. Несіть мене. Пора прийшла якраз. На досвідку її літак прикрилить. Скажіть їй, що мене не буде довгий час. І що мене надійно руки вкрили. Вірш про свого вчителя Довженка називається «Синє». І там образ тому, як він поливав, як його Довженко покликав на дачу до себе Переділкіна, і як із шланга лилася синя вода. І оце такий якийсь постімпресіонізм, такий, значить, локалізація кольору, акцент на кольорі, згущення кольору. Метафора – це природний наслідок недовговічності людини та надовго задуманої грандіозності її завдань. Мале життя, але величезне завдання. При цій невідповідності людина змушена дивитись на речі по-орлиному в зірку та спілкуватися миттєвими, одразу зрозумілими озаріннями. І всі люди, навіть не усвідомлюючи, вони, багато з них, вони потребують поетичного, образного спілкування. Смерть закохалась в Орфея. А він геніальний поет. В його приймачі звучать дивні вірші і заворожуюча музика. Основні засади – смерть, любов і творчість. Коли Орфей виводив Евридику з Аїду, то по дорозі піднімались дракони, змії, там всякі, вони намагалися зупинити їх. Якісь, так сказати, джунглі такі з них творилися. Да? Орфей натискав на свої струни, звучала музика, і під впливом цього мистецтва всі ці сили склонялися, і він проходив. Сплеск був, така хвиля потужна у творчості, що
Певна річ, що з'явилися. Дуже з'явилися Василь Симоненко, Микола Вінграновський, Іван Драч, і Володимир Підпалий, і потім трошки пізніше Стус. Як танський фарфор все минає корою, снігом, рукавом, лише чола своє співає над малиновим бутяком. Наприкладав, скажімо, мистецтву театральної прози, да? Мається на увазі побутового напрямку на театрі, копіювання життя. Да? Поєте, нас вчили життя перетворювати, переплавляти в мистецький образ, а не копіювати. Завжди були в Україні неймовірно талановиті люди. І були часи, так звана відлига, коли, здавалося, вони могли творити вільно. І виникло світове явище – українське поетичне кіно. Та ті часи швидко закінчилися. І закінчилося українське поетичне кіно. Ми не можемо якось сприйняти світ цей у повноті його краси, його ніжності, його велочі без слова Вінграновського, без його очей, в яких завжди якось сльози я бачив чомусь, його великі красиві очі, дуже гострі, вбивчі при гнівові і ніжні, як квітка при ласкавості. Микола принадлежал к людям, у которых вот буря страстей во всем, во всем. То есть настроение могло меняться каждые 5 минут, но все у него с пристрастью. Вот, любил, как я понимаю, пристрастно. Не дай бог было что-то сказать о сценарии, то, что не входило в его планы. И сказать, что типа, Микола Степанович, может, тут трошки оце підкоротити. Ти нічого не розумієш. Я художник, я знаю, що мені треба. Ну, понятне діло, художник. Ну, він дійсно знав, що потрібно, тому що це були розкази Тютюнника, і він абсолютно точно, дійсно, треба віддати йому абсолютно должне. Він у себе в голові вистроїв картину, яку він хотів бачити. И вот его ни влево, ни вправо сдвинуть было невозможно. Это, кстати, замечательно, когда знает человек, что он хочет сделать. Понятно, естественно, не бывает ни одной художественной картины, где бы режиссер что-то не менял в процессе съемок, монтажа, там, написания режиссерского сценария. Но когда человек знает, о чем снимает, и, то есть основу, вот основную тему знает, чего хочет, вот тогда работать, конечно, значительно интереснее с режиссером. Як режисер Вінграновський встиг небагато, як сценарист теж. Сценарій фільму про Наливайка було категорично відхилено. Сам Северин Наливайко – це сам я. Звісно, це сам я. У ній мій характер. Мої інтонації, моє все. А от історичні події, то вони вже його, Наливайкові. За ці всі 400 років, що пройшли від Наливайка до нас, не змінилося нічого. Змінилися лише зброя, одежа, харчі, може, людські нерви. А от людські пристрасті, любов, страждання не змінилися, вони вічні. Любов була чимось святим і недоторканним. І він ніколи не допускав до поняття любові своєї душі і серця когось на висповідь, на сповідку якусь, на запитання якесь. Це питання табу було. Він любив
так глибоко, як може ніхто не вмів любити, але не було в нього показухи. Він ніколи не демонстрував цього. Він любив люттю отією кохання, люттю великою, в якій була квітка ніжності. Вже сказано «ні» в одлетілому літі, хоч вчора з вечора було іще так. Червоно та біло у жовтому житі зацвів та опався знервований мак. І дещо стоїш, але слово за слово, і дещо стоїш за літами літа. Не встиг оглянутись, як слово солоно, на сон твій, на крок, на літа обліта. Взагалі наша українська ментальність хибує на червоточину, я би сказав, якусь. Якась відбувається прихована вроді заздрість, вроді недооцінка когось самого себе. І от бачиться, там, ми не вміємо любити один одного. От біда в чому. Ми не вміємо достойно поцінувати. І не завжди готові на амбразуру впасти. Ну, це таким життя зробило нас. Я вам скажу, оця печать тавра, оцієї ідеології комуністичної, оцієї сьогоднішнього дня, що вбивають, гинуть наші кращі, квіт нації, він Грановський стоять отамо в Донецьку. Він Грановський. І сьогодні вбивають він Грановських, розумієте? Я уявляю, як боляче, Миколі, дивитися з того світу на смерть квіту України. Ви розумієте, це трагедія великого народу, який стільки перестраждав уже в своєму житті, стільки переніс, як може ніякий нарід, як український. Голодомори, сталінську підкову на собі, оцю печать, яка лишилася. І те, що сьогодні ще поміж нас ходять оці засушені гриби з тим, що вони оспівують? Вони оспівують трагедію. І хочеться їм у минуле повернутись. Будуйте майбутнє. Майбутнє в очах він Грановського полум'яне. Майбутнє в Григора Тютюнника душі і серці. Дмитра Павличка вогнище, який в свої роки виходить на трибуну і кладе меч так свій, що дзвенькіт його цього меча чути весь світ. Це енергія, це поштовх, це ривок. Це українство, це козацтво наше, це він Грановський. Ми починаємо битву за Україну. Наш чорний вуз у чорний гнів тече, і юний меч наш розгинає спину. Не прапор раб, не прапор порохня, нам обпожежив душу товариство. Не встанемо вракове із коня, докіль не стане в полі нашим чисто. В суцільних ворогах пройшли роки рої. Руїна захлинається руїною. Ми на Вкраїні хворі Україною. На Україні в пошуках її. Забудьмо все у цю священну мить. Забудьмо наші розбрати і чвари. Я вас веду, і воля нам горить. Вона горить нам вічно, як стожари.